відчути серцем та зарядити своєю енергією. У Палаці культури «Орбіта» відбувся черговий етап конкурсу патріотичного виховання. Участь у ньому взяли 80 учасників. Школярі приїхали до Запоріжжя з усієї області. Дивували журі колективними та сольними номерами. На заході побувала і Євгенія Вертій. На сцені Палацу культури – вокальний ансамбль медичного університету. Виконують патріотичну пісню «Ми – Україна». Учасники колективу діляться втретє, приймають участь у цьому конкурсі. Готувались досить давно. Найбільшу увагу приділили пісні. Її журі почує вперше. Ми вирішили, що на сьогоднішній день дуже було б добре підтримати нашу Україну, показати, що ми нація, що ми можемо, ми можемо захистити і виступити за свою рідну країну. Наступною на сцену виходить Наталя Заболотна. Дівчина виконує пісню «Вишиваночка». Свій виступ учасниця підкреслила українським вбранням. Наталя займається вокалом більше 6 років. Каже, для неї кожен виступ – своєрідний виклик. Волнення, воно присутствує до виступлення. От коли ти вже виходиш на сцену, тебе охватує такий от драйв, мандраж, і ти чуєш себе на самом деле розкріпощеною і щасливою. Оцінювала виступи конкурсантів журі. Кажуть, цей конкурс проходить у Запоріжжі в 16-те. Кожного разу учасників приїздить все більше, зростає рівень підготованих номерів. Тож відібрати фіналістів складно. Журі звертає увагу на майстерність виконання, динаміку та емоційність виступу. Кожен виконавець сьогодні може почути від членів журі певні пропозиції, які сприятимуть їхньому розвитку. Можливо, щодо добору репертуару, можливо, щодо сценічної майстерності. Тобто для кожного з них ще сьогодні будуть певні майстер-класи, якщо вони цього потребують. Тут представлені авторські пісні молодих виконавців, тут представлена хореографія та ще є така номінація «Пісні народження АТО». Таким чином ми прививаємо нашій молоді патріотизм, прививаємо любов до родини, прививаємо любов до рідного краю. Фіналісти конкурсу зустрінуться на гала-концерті. Він відбудеться 20 квітня у театрі Магара. Переможець отримає гран-прі. Євгенія Вертій, Інна Гогой, Олег Сокольський, телеканал ЗЕТ. Я рада вітати в студії Марину Шконду, директорку обласного центру патріотичного виховання молоді. Вітаю вас, пані Марино. Дякую. Ви мені сказали, що тільки повернулися з цього заходу. Ваші враження? Чому так довго? Багато учасників? Ледве добігла, але я все ж таки встигла в студію для того, щоб поділитися про результати, поговорити з вами про результати останнього відбіркового туру обласного конкурсу «Спадщина». Як ви вже почули, це в 16-те в Запорізькій області і вже ось 8-ма складова цього конкурсу, 8-й зональний відбірковий тур. Це було місто Запоріжжя. Всі райони нашого міста сьогодні зустрілися в такому великому музичному батлі, тому що в ньому змагалися і представники народної хореографії, дуже цікаві, яскраві молодіжні колективи, які саме показують ось ці збереження традицій та звичаїв української хореографії. Взагалі дуже люблю цю номінацію, колись сама була дотична в дитинстві до цього мистецтва, і коли я дивлюсь, що нове покоління зберігає ось ці народні традиції та звичаї, там вміння саме тілом показати українську ментальність, українські особливості. Це є, на мій погляд, дуже цікаво. По-друге, дивилися сучасну хореографію, яка має патріотичний зміст. Це є теж доволі актуально з одного боку і дуже яскраво і цікаво з іншого. Тому що, знову таки, за допомогою тіла передати ось ті події, які відбуваються навколо нас, ті глибинні переживання молоді, тому що всі ті події, які в нашій країні, не залишають байдужими. Люблю, мабуть, я всі номінації люблю. Цікавою, яскравою завжди є українська народна пісня, тому що
зазвичай саме в цій номінації, не знаю чому, але в ній найбільш якісна підготовка конкурсантів. Ось тут ми слухаємо вокалістів і насолоджуємося кожним з них. Це класична підготовка, напевно, дається знаки. Мабуть, це, я думаю, пов'язане з тим, що в Запоріжжі є дійсно класна, серйозна школа народного вокалу. Естрадний вокал, він буває різним, але ось народний вокал, вміння подавати народне. Можливо, те, що ми живемо в Запорізькому козацькому краї, у нас залишається ось це тепле відношення, оцей зв'язок з українською землею, зв'язок з козацтвом, саме тому вони, мабуть, співають серцями, тому вони найбільш якісні, ці номери. Дивилися класику патріотичної пісні, класика завжди є актуальною, завжди здатна прикрасити будь-який захід патріотичного змісту. І цікавими, надзвичайно цікавими були номінації, яку ми в цього року зробили вперше, це пісні, народжені антитерористичною операцією. Це всі ті пісні, які були створені так чи інакше пов'язані з подіями 2014, 15, 16 років. Це і пісні, авторами яких є учасники антитерористичної операції, і пісні вокалістів-волонтерів, які регулярно співають солдатам, і пісні, які були народжені відомими, яскравими виконавцями, українцями на підтримку української армії, українських волонтерів, українських захисників, взагалі на підтримку українського народу і підтримку ось цього духу єднання у нашої батьківщини. Цікава і дуже така рідкісна номінація – це авторська патріотична пісня. Але вона, мабуть, є найбільш приємною, тому що в ній у нас відбувається таке жанрове різноманіття. Ми можемо послухати реп, як це було в половині районів Запорізької області. Ми слухали цікаві хіп-хоп-обробки і на їх власні вірші. Сьогодні ми слухали таку сучасну естрадну пісню, яка була створена двома хлопцями. Зазвичай така номінація є дуже приємною, тому що ми бачимо, що молодь продовжує писати, продовжує творити. Бо заспівати чиюсь пісню – це одне, а написати і виконати власну – це, мабуть, вищий рівень майстерності. Загалом учасників було 80, так? Так, загалом було учасників 80, але до фіналу потрапило лише 4 номери. Це тобто з приводу, з 80 лише 4 стають фіналістами. Тобто ви розумієте, яка серйозна сьогодні була конкуренція. Майже такі ж самі умови були на всіх попередніх відбіркових турах. Також було по 60-50 учасників, і переможців теж було 4-5, ну, в різних номінаціях. І загалом у фіналі зустрінуться 28 запорізьких команд з Запорізької області, які будуть виконувати пісні у тих жанрах, про які ми з вами розмовляли. І сподіваюся, що всі, кого ми побачили, будуть показувати рівень майстерності ще більш високий, ніж на відбіркових турах, тому що всі отримали певні консультації. Я впевнена, що вони будуть ще більше готуватись, тому що це вже зовсім інший рівень боротьби. І подивимося, хто стане сильнішим переможцем цього року. Така просто надзвичайна популярність цього конкурсу, та така величезна кількість учасників. Так кожен рік відбувається? Рік на рік не приходиться, але взагалі хочу сказати, що цього року місто Запоріжжя не було таким багатим на таланти, бо одного разу ми завершили десь о 10-й вечора дивитися, бо було 125 номерів. З приводу переможців вже не пам'ятаю, але просто пам'ятаю, що коли ти виходиш о 10-й вечора, наслухавшись різноманітних пісень, подивившись різноманітних танців, просто навіть починаєш губити зв'язок з реальністю. Які ваші критерії відбору учасників? Ваші фаворити? Критерії фаворитом може стати той, хто. Ну, по-перше, все ж таки, цей конкурс не скільки вокальний, не скільки хореографічний. Тобто його головна мета – не показати лише вокал і лише хореографію. Його головна мета – торкнутися серця глядача. Тобто зробити максимально емоційний виступ, максимально динамічний. Зробити так, щоб у глядачів виникло бажання аплодувати стоячи. Ось це перша ось емоційність, подача, динаміка, артистизм.
харизма, акторська майстерність. Обов'язково дійсно і хореографічні таланти, і вокальна майстерність також оцінюється і доволі серйозно, тому що ми завжди запрошуємо до членів журі людей, які працюють саме в цій сфері і досягли високих результатів, і вони у нас і на відбіркових турах, і у фінальному турі також будуть професіонали, які будуть оцінювати. Професіонали з класичного вокалу оцінять класичний, професіонали з народного оцінять народний, естрадники – естрадний напрямок, і хореографи народні і сучасні також здатні дати максимально професійну оцінку. Ну і все це взагалі створить загальне враження і загальні оцінки виведе. Ви вже згадали про журі, дещо детальніше зупиніться на ньому, хто цього року у журі і як вони співпрацюють з молоддю, з учасниками конкурсу? Я вже зазначила, да, це професіонали в певному напрямку. В деяких випадках воно змінюється, але зазвичай на відбіркових турах основний склад залишається. Залишається представник Центру патріотичного виховання, який перевіряє репертуарну складову, відповідність тематиці конкурсу, загальне враження. Обов'язково у нас є представник театру імені Володимира Магара, які оцінюють акторську майстерність, сценічну майстерність. Зазвичай з нами завжди не проти побути у якості членів журі великий професіонал Володимир Євгенович Артем'єв. Це людина, яка створила велику плеяду запорізьких зірок і продовжує працювати з ними, створюючи умови для їх гідного розвитку як артистів. Їздять з нами і професіонали-хореографи, представник комунальної установи Палац культури «Титан», хореограф Палацу культури «Титан» Олексій Матвієнко. Головна місія нас, як членів журі на відбіркових турах, це не лише виставити оцінки і відібрати тих, хто був найкращим. Скоріш за все, ми на цьому турі залишаємося на тих, хто трошечки не став переможцем, для того, щоб дати їм професійну пораду, над чим саме треба попрацювати. Можливо, змінити імідж, можливо, змінити репертуар, можливо, десь попрацювати над технікою, можливо, десь попрацювати над зовнішнім виглядом. Тому що в контексті конкурсу патріотичної пісні важливим є все, починаючи від першого кроку на сцену і завершуючи своєю появою вже за кулісами після виконання номеру. І весь цей комплекс про те, як повинно виглядати наші члени журі, обов'язково розказують, підказують як самим виконавцям, так і їх керівникам, для того, щоб якість зростала. Скажу чесно, особисто я почала дивитися цей конкурс і приймати активну участь в його організації, ще не в якості директора, а в якості звичайного спеціаліста, 10 років тому. І ось так щиро, якщо сказати, то те, що я бачила 10 років тому і хотілося взятися за голову і взяти там в руки пістолета і застрелитися на деяких номерах, то вже цього року ми з цих 80 номерів, ну от припустимо, сьогодні 80, хочу сказати, що відсотків 80 – це готова концертна, класна концертна програма, яку з задоволенням побачить будь-який глядач, яка здатна розбудити ось це тепле відчуття належності до рідної землі у глядачів. Тобто якість, вона суттєво зросла. І це, мабуть, є найбільшим здобутком нашого конкурсу. Якщо ви сьогодні не встигли відвідати цей творчий захід, у вас є чимало можливостей цікаво та з користю провести час у Запоріжжі. Добірка майбутніх культурно-мистецьких заходів далі у нашій програмі в рубриці «Афіша». Ремонт доріг, премія міського голови та французька весна у Запоріжжі. Про це у випуску новин о 19-й. Тим часом тривають акценти, нагадую, на студії Марина Шконда, директорка обласного центру патріотичного виховання молоді. Якщо у вас є запитання до пані Марини, ставте їх у соціальній мережі Facebook на офіційній сторінці телеканалу Z або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Пані Марино, наскільки я розумію, цей запорізький етап – це останній етап відбірковий, так? Так. У черезі відбіркових турів. Коли фінал? Фінал рівно через тиждень. 20 квітня ми чекаємо всіх глядачів, тому що у нас зазвичай всі наші заходи, двері наших заходів відкриті, і нам дуже хочеться показати всіх наших переможців відбіркових турів під час великого фіналу і гала-концерту цього конкурсу. Отже, 20 квітня, 12:00, театр імені Володимира Магара, велика сцена, великий зал, ну, мабуть, найкрасивіша сцена, зустрічає найкращих виконавців з усіх куточків Запорізької області. Ми побачимо і виконавців з Бердянського району,
Луганщину, Мелітопольщину, Михайлівщину, побачимо і Гуляйпілля, і Пологівщину. І я впевнена, що коли ми послухаємо і своїми очами подивимося на всіх тих, хто переміг у відбіркових турах, то ми зможемо створити у себе таке враження про те, що Запорізька земля – це земля талантів. У вас є вже фаворити? Якщо чесно, дуже складно, тому що після кожного зонального туру я від'їжджаючи, там, попадаючи, потрапляючи додому, розповідаю про якийсь певний номер, кажу, все, це мій фаворит, я впевнена, що оце у мене буде, скоріше за все, той, хто переможе взагалі. А потім приїжджаєш на наступний, і їдеш, і повторюєш свої емоції, кажеш, все, я знайшла ось цей шедевр, ця родзинка цього конкурсу, такого ще не було. Тому от на сьогодні дуже складно відповісти, хто саме. От сьогодні можу сказати, була класна авторська пісня, там це було круто. Потім після цього була хореографія, там хореографія просто вклала на лопатки всіх членів журі, всі одностайно сказали, це був найкращий номер. А потім заспівав великий колектив «Березіль», це гурт «Березіль», і вони зробили такий шедевр, що я розгубилась. Навіть сьогодні не можу визначитися, хто з цих трьох виконавців є найбільш сильним. А ці от виконавці, вони мають якусь професійну освіту? Чи вони всі аматори, скажімо так? Це все аматори. Угу. Це все аматори, але в нашому конкурсі також можуть приймати участь і професіонали, але вони йдуть в інші категорії, вони оцінюються окремо. А які перспективи мають учасники цього конкурсу і переможці, можливо, майбутні? Ну, по-перше, кожен із них отримує певний сценічний досвід. Певний досвід боротьби, тому що, щоб здобути більш високих результатів в будь-якій професії, необхідно мати серйозну конкуренцію. Треба її бачити, помічати, да? І аналізувати, і йти до своєї мети, розуміючи, що поруч є такі ж сильні, серйозні конкуренти. Це, я думаю, що стосується не лише сценічної майстерності, а й життя взагалі. По-друге, хочемо ще раз зазначити, що цей конкурс має, перш за все, виховну мету. І всі наші оці запорізькі зірочки обов'язково стають, скажімо так, волонтерами, як і одним із співорганізаторів великих обласних заходів, подій, великих уроків мужності, великих урочистих святкових концертних програм обласного рівня, обласного масштабу. Всіх цих зірочок ми зазвичай запрошуємо виступати у військовослужбовців, як у військових частинах, так і на виїздах, коли хлопці знаходяться на ротації, щоб подарити їм хвилиночку цього щастя, зустрічі військовослужбовцях з молодим поколінням виконавців. Тому що саме у такому живому спілкуванні, у концертному, і талановита молодь отримує певні знання про те, що дійсно відбувається на сході України. І військовослужбовці отримують певну розрядочку, да, трошки відпочиночку. І вони розуміють, що вони також десь поруч, десь рядом, і розуміють, заради чого вони захищають землю. Заради того, щоб ця талановита молодь мала нагоду співати. В більшості своїй, ну майже всі ті, хто будуть у фіналі, ми їх зможемо побачити ще і на заходах до Дня Конституції, до Дня Незалежності України, до інших великих свят. Я впевнена, що половина з них будуть приймати участь у святкуванні Дня Європи. Тобто всі великі концертні площадки Запорізької області, не лише Запоріжжя, в них будуть головними зірочками саме ті, хто стане переможцями у фіналі. А от щодо зірочок ви згадали, а можливо, якісь зірочки запалали на цьому конкурсі? Якісь звичні імена, наприклад? Скажу вам чесно, Альоша колись співала на спадщині. І Панайотов теж колись співав на спадщині. Таке теж було в її історії, просто це вже було давненько. А певні зірочки зараз піднімаються, можливо, їх імена ще не настільки гучні, щоб отак от сказати на телеканалі «Зайти». Всі сказали, о, да, це зірка супермасштабу, але це дійсно зірки. Уже зірки, просто, можливо, вони ще не настільки телевізійні обличчя, ось так скажемо. Окрім фіналу конкурсу «Спадщина», які ще фестивалі, акції, заходи ви плануєте найближчим часом? Найближчим часом у нас планується, закінчиться Великодень. На Великодень ми разом з учасниками конкурсу «Спадщина» будемо проводити Великодень на Дубі спільно з Федерацією «Спас». Вони трошечки прикрасять своїм молодіжною патріотичною творчістю, прикрасять цей захід. А окрім цього, ми починаємо готуватися до, я сподіваюся, акції, яка буде такою ж довгою, як і спадщина, буде мати такий же термін життя. Це велоестафета «Єднаймось в ім'я перемоги». Вона також відповідає
організовуються на теренах всієї Запорізької області. Групи велосипедистів від одного села до іншого будуть приїжджати один до одного в гості і поєднувати між собою символ «Червоний мак» з написом «Пам'ятаємо, перемагаємо» і будемо створювати всією областю одне велике панно, панно єднання Запорізької області в ім'я майбутньої перемоги, в ім'я пам'яті тієї перемоги, яка була 70, більше вже 70 років тому. А учасники оцих от заходів фестивалів, ви з ними їздите у зону АТО? В саму зону АТО ми не їздили, тому що в більшості своїй не всі виконавці мають вік 18 років, не всі мають пропуски, до того ж там є сірі зони, білі, не завжди можна потрапити саме на передову. Але разом з тим наші хлопці потрапляють на ротацію, і коли вони потрапляють на ротацію в межах Запорізької області, ми завжди виїжджаємо до них і створюємо хлопцям таке домашнє, тепле, позитивне свято, спілкування, пісні різноманітні, танці, проводимо веселі конкурсні розважальні програми, інтелектуально-розважальні. І хлопцям від цього такий відпочинок стає дійсно культурним, красивим, прекрасним. До того ж, об'єднує і військовослужбовців, і молодь цим словом «Україна, країна, державність». Ваша патріотична діяльність, вона якийсь робить відбиток на вашому особистому житті? Можливо, ви вдома співаєте патріотичних пісень? Та робить відбиток на особистому житті. Діти постійно співають те, що мама наспівувала, бо шукала фонограми до якогось заходу. І поки мама шукає фонограму і собі наспівує під вухо, дивлюся, а вже дитина починає співати тої пісні, якої я не очікувала від нього. Або в садику розкажуть, що саме співала. Ну і до того ж, організаторська робота справила, мабуть, враження на більш дорослу донечку, яка вже є організатором певних патріотичних заходів у себе в 6 класі. Тобто ваші діти йдуть вашими стопами, можна так сказати? Та заразила, да. Можливо, хотілося б іноді чогось іншого, але бачу, потягнулися за мною. А чому ви обрали саме такий шлях патріотичного виховання? У вас це з дитинства чи, можливо, от... Мабуть, воно весь час було. Мабуть, батьки частково виховували, але саме до Центру патріотичного виховання занесло життя. Взагалі, як ви можете оцінити рівень патріотичного виховання в Запоріжжі? Він достатньо високий чи от особливо зараз під час подій от на Сході? Патріотичне виховання не буває, ні, будемо казати, патріотичне виховання і патріотичний настрій – це дві різні речі. Патріотичне виховання на сьогодні дійсно йде непоганими кроками, воно є, оновлюється, зміст його оновлюється дуже суттєво, тому що в Україні змінилися серйозні документи, нормативно-правові акти. І зараз от педагоги в широкому розумінні, це всі ті, хто працює з молоддю, змінили підходи, змінили розуміння патріотичного виховання. Головне, змінили своє уявлення про цей процес як один із головних, який створює, ну, мабуть, серйозніше підґрунтя для виховання і формування взагалі свого майбутнього, не лише майбутнього дітей, а й свого майбутнього, бо колись ми станемо всі пенсіонерами, якщо ми не виховаємо відповідно покоління молоді, яке буде мати патріотичну позицію, то не буде кому нас годувати і не буде кому робити нам комфортне життя. А те, що казати про патріотичний настрій, він не може бути завжди на висоті. Він іде хвилеподібно. Це є нормальною фазою. І зараз іде невеличка фаза спаду, але вона пов'язана з тим, що жодна людина не може бути постійно в найвищому, бо це є стресова ситуація, якщо воно на великому підйомі. Будемо сподіватися, людям, ваша діяльність допоможе. Людям потрібно трошечки відпочивати, але якщо виховний процес буде здійснюватися регулярно, постійно, червоною ниточкою проходити крізь кожне слово виховника, будь-то мама, тато, то саме ось цей вплив постійний, регулярний створить ситуацію, якщо у нас буде дійсно серйозна якась наступна проблема в державі, то в нас цей рівень буде вище навіть від того, який був у 14-му рівні, рівень саме настрою патріотичного. Дякую вам, пані Марина, за змістовні цікаві відповіді, успіхів вам і до побачення. Дякую. Час «Акцентів» в ефірі добігає кінця. Мені залишається лише попрощатися з глядачами та передати слово Дар'ї Сімутіній, яка вже з'явилася у студії зі свіжим випуском новин. Хай щастить!